Я знову рада зустрічі в ефірі телекомпанії «Жасмін» і вже готова поділитися останніми новинами. В студії Оксана Костенюк. Ми вітаємо всім, хто вечір середи 3 червня проводить разом з нами. І вже сьогодні в програмі «Дивіться про таке». Завдяки підтримці керівників району Жашківська ЦРЛ поповнилась новим сучасним обладнанням. На Жашківщині з 1 червня відновлено весняний призов юнаків на строкову військову службу. В Україні стартував місячник безпеки дорожнього руху. Судитимуть жителя Жашківського району, який вирубував дерева у полезахисній лісосмузі. Трагічна подія на території села Вороне. А також звернення очільника Жашківської громади щодо поминальних днів. З року в рік основні проблеми медичної галузі залишаються тими ж. Однією з найгостріших все ж є потреба в новому сучасному обладнанні. У зв'язку з цим медики змушені звертатися до спонсорів, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, які в силу своїх можливостей йдуть на зустріч та підтримують місцеві лікарні. Активно працюють у напрямку вирішення усіх нагальних проблем Жашківської ЦРЛ і Керманичі району, за безпосереднього сприяння яких медзаклад днями отримав нове сучасне обладнання у вигляді кисневого концентратора та напівавтоматичного біохімічного аналізатора. 2 червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Жашківській ЦРЛ відбулося урочисте вручення кисневого концентратора у дитяче відділення. Такий значимий і необхідний подарунок, що полегшить лікування малечі, медикам особисто вручив голова Жашківської райдержадміністрації Юрій Барабаш. Кисневий концентратор, кажуть, це на сьогоднішній день та дуже важлива складова лікування і в вашому відділенні, в тому числі, тому приймайте. Дивіться, на сьогоднішній день, враховуючи те, що ваше відділення надає медичну допомогу підростаючому поколінню, надії району, держави, да? У вас лежать дітки із захворюваннями верхніх дихальних шляхів, які потребують кисневої терапії. Враховуючи те, що ви постійно про це нагадували, що вам це треба, щоб не користуватися кисневими подушками. За сприяння місцевої влади при фінансовій підтримці ви отримуєте подарунок кисневий концентратор. Діяльність медичних закладів у пріоритеті роботи керівників району, які активно працюють над збереженням та розвитком, зокрема, і Жашківської центральної районної лікарні. Спонукаючи до цього органи місцевого самоврядування, депутатів різних рівнів, підприємців тощо. Адже тільки в тандемі сьогодні можна знайти вирішення проблем лікарень, підкреслив Юрій Володимирович. Ми повинні також розуміти і дякувати, що до придбання і покращення матеріально-технічної бази лікарні дуже з відповідальністю поставилися всі активні жителі Жашківщини. І районна рада, і депутати районної ради, і органи місцевого самоврядування в лиці сільських голів не стоять осторонь сьогоднішніх проблем. Вимоги часу сьогоднішньої переглянули пріоритети і говорять про те, що ми повинні, і це наш обов'язок, цікавитися життям лікарень, говорити про те, що і ви повинні говорити, що вам необхідно, і ми повинні максимально зорганізуватися для того, щоб надавати такі життєво необхідні апарати і таке життєво необхідне обладнання, яке потрібно для лікарні. Тому я хотів би ще раз подякувати органам місцевого самоврядування, це депутатам районної ради, голові районної ради, також сільським головам, які також переймаються цим питанням. І спільно ми можемо помаленьку, потрошки виконувати такі важливі соціально необхідні питання, які на сьогоднішній день стоять перед нами. Ми зі своєї сторони будемо забезпечувати медичну допомогу нашим діткам. З цим апаратом нам тепер буде це робити легше, стабілізувати стан діток з дихальним розладом. Тому велике вам дякуємо. Будь ласка. З цього нашого колективу дитячого.
В ході візиту очільник райдержадміністрації познайомився з медперсоналом дитячого відділення лікарні, поцікавився особливостями їхньої роботи та позитивно оцінив зусилля закладу у створенні комфортних умов для юних пацієнтів. Відвідав Юрій Володимирович і кімнату відпочинку для малечі, яка завдяки небайдужим жителям Жашківщини активно поповнюється іграшками, одягом та іншими необхідними речами для діток, які того потребують. На Дня захисту дітей у нас вже є традиція добра, коли з цим днем вітають дитяче відділення, медичні працівники, люди, жителі району, міста. І було подарено дитячому відділенні ігрушки, одежу принесли. Тобто небайдужі вітали вчора, дві коляски принесли. Чому? Тому що діти, перебуваючи в закладі, отримуючи лікування, колектив старається максимально їм створити позитивні емоції, щоб вони не відчували і не боялися лікування. І важливо, щоб комфортність і такий уют тут був витриманий максимально, щоб дитина дійсно не відчувала себе в складних обставинах. Психіка дитини наскільки вразлива в такий період, що ця вразливість може відображатися на протязі всього життєвого періоду. Кілька тижнів тому внаслідок несприятливих погодних умов та непередбачуваних перебоїв з електроенергією вийшов із ладу біохімічний аналізатор крові, що фактично зупинив роботу клініко-діагностичної лабораторії. Проблема потребувала оперативного вирішення, і завдяки розумінню та швидкому реагуванню представників влади, які віднайшли кошти в бюджеті, було придбано новий напівавтоматичний біохімічний аналізатор. Я звернувся особисто до Юрія Володимировича, сказав, що в нас є проблема. І завдяки його рішенню ми зразу придбали новий біохімічний полуавтоматичний аналізатор. Так співпало, що дві неділі назад нам подарували аналізатор крові, а сьогодні лабораторія має біохімічний аналізатор. Це дуже приємно. Чому? Тому що оновлюється, покращується матеріально-технічна база закладу. За що, Юрій Володимирович? Вам дякую. Будь ласка, будемо старатися. Біохімічні дослідження є вагомою складовою усіх обстежень, які проводяться в клінічній лабораторії Жашківської ЦРЛ, підкреслила її завідуюча Алла Корнієченко. Тому усім, хто сприяв придбанню даного надважливого приладу, щира подяка від медпрацівників та пацієнтів. Біохімічні дослідження складають десь 1/3 частину усіх обстежень, які проводить наша лабораторія. Якщо сказати в цифрах, це десь приблизно за минулий рік було 84 342 дослідження тільки біохімічних, по біохімії. Це і ферменти, це і субстрати, це електроліти, тобто широкий перелік. Так, як сказав Юрій Євгенович, прилад вийшов з ладу і фактично ми були зупинені по всьому. От. І завдяки тому, що придбаний новий прилад, на сьогоднішній день ми маємо змогу не тільки поновити ті дослідження, які ми виконували, а ще й ввести нові дослідження, сучасні. Тому ми щиро-щиро дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. От. І дуже вдячні. І будуть вдячні ми, і наші пацієнти, і наші лікарі. Збереження та належне функціонування закладів охорони здоров'я сьогодні пріоритет в роботі райдержадміністрації та районної ради. А тому керівництво докладає максимум зусиль задля врегулювання усіх питань, що виникають. Для районної державної адміністрації, для районної ради це є та важлива робота, яку повинні ми виконувати. І якщо ситуації такі трапляються неординарні на сьогоднішній день, то потрібно сконцентрувати всі зусилля і фінансовий ресурс для того, щоб виправити дану проблему. І коли звернувся до мене Юрій Євгенійович, сказав про те, що на сьогоднішній день ми маємо ряд проблемних питань надання допомоги пацієнтам, хворим, які звертаються до лікарні. Цю справу треба було б виконати дуже швидко і оперативно. Ми організувалися, знайшли, вишукали кошти. Дякуємо про те, що депутати і районної ради, і місцеве самоврядування не залишились осторонь даної справи. І завдяки оперативності постачальників ми на сьогоднішній день маємо даний прилад у лабораторії Центральної районної лікарні.
Тому працюйте і робіть свою добру справу. Дякую. А ми вам будемо допомагати завжди. Щиро дякую. Юрій Євгенійович зазначив, попри різні обставини та непросту фінансову ситуацію, підтримка з боку органів виконавчої влади та місцевого самоврядування в міру їхніх можливостей відчутна. Власне, сам факт того, що подальшою долею районної лікарні переймаються, допомагає не втрачати оптимізму та належним чином виконувати свою роботу. Лікарі проводять огляди, планові госпіталізації хворих, допомагають появі на світ новому життю. До речі, варто сказати про те, що символічно в Міжнародний день захисту дітей 1 червня в районній лікарні народилось іще одне немовля, матуся якого, точніше якої, бо ж це дівчинка, показала свою крихітку нашій знімальній групі. Появі доньки Марина невимовно радіє, та вже за кілька днів сподівається, вони разом повернуться додому, в тихий хутір, знайомитися з іншими членами родини. Ну а нам залишається побажати щасливому сімейству величезного терпіння, сил та енергії у вихованні цього яскравого примінчика щастя, ім'я який, підкреслила новоспечена матуся, обирав чоловік. Часто дітей 1 червня сім'я поповнилася дівчинкою. Так, як звати Вероніка? Щастя, які можуть бути ще емоції дітей. Ім'я вже давно вибирали, так? Ще при вагітності чоловік назвав. Життя не стоїть на місці. Власне, як і робота Жашківської районної лікарні. Хочеться вірити та сподіватися, що попри скрутні часи та реформування галузі охорони здоров'я, завдяки підтримці усіх гілок влади та бізнесу, заклад зуміє гідно пройти шлях реорганізації та вибороти своє право на існування в новому, сучасному форматі. Неодноразово у випусках новин ми повідомляли і про те, що для збереження Жашківської ЦРЛ та її повноцінного функціонування є необхідність у придбанні комп'ютерного томографа, що дасть можливість конкурувати з лікарнями сусідніх районів та розширити перелік послуг для громадян. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Нагадуємо, що в призначенні платежу рекомендується вказувати рахунок на придбання комп'ютерного томографа. Не будьте байдужими, давайте разом допоможемо медичному закладу у вирішенні і цієї проблеми. На Жашківщині відновлено весняний призов строковиків, який, нагадаємо, згідно плану, мав початися 1 квітня та тривати до 1 червня. Проте через запровадження карантину в Україні терміни весняного призову були перенесені на травень-червень. У нас в районі підготовка та медична перевірка юнаків на їх придатність для проходження військової служби розпочалася з 1 червня. З 1 червня цього року відновила свою роботу районна призовна комісія. Тут, на другому поверсі центру первинної медико-санітарної допомоги, на призовній дільниці, проходить медична комісія. На медичну комісію викликаються юнаки, яким виповнилося від 18 до 27 років. Вперше за багато років призову підлягають особи на момент призову, яким виповнилося 18 років. Тобто призовний вік на даний час складає від 18 до 27 років. Прийом та перевірка юнаків в Центрі первинної медико-санітарної допомоги проводиться виключно з дотриманням усіх карантинних норм. Першочерговим є проходження температурного скринінгу з обов'язковим використанням засобів захисту та дезінфекції рук. Хочу зазначити, що роботу районна призовна комісія відновила після обмежувальних заходів, які спричинені були коронавірусною інфекцією. На даний час робота призовної комісії проводиться згідно всіх протиепідеміологічних заходів. Користуючись нагодою, хочу висловити слова подяки міському голові Цибровському Ігорю Андрійовичу, який забезпечив медичними масками всіх призовників, а також приватному підприємцю Волиському Юрію Івановичу, який надав благодійну допомогу в забезпеченні антисептиком. Тобто створений безпосередній запас для проведення призовної комісії з дотриманням всіх протиепідеміологічних заходів. У кабінетах Центру первинної медико-санітарної допомоги юнаки проходять медичний огляд та професійно-психологічний відбір. Члени комісії у складі представників військового комісаріату та різнопрофільних лікарів вивчають освітній рівень призовників, стан їх здоров'я та фізичної підготовки. Да. Можна?
Товариші члени призовної комісії, призовник Жук прибув. Скарги на стан здоров'я, Андрій. Немає. Чому направляють на кардіограму зробити? Що там, проблеми з серцем? Так. Да. Проблеми з серцем. Зараз навчаєшся? Так. Да. Де навчаєшся? Авіаційний. Коли закінчиш навчання? Червень. 30 червня. Цього року? Так. Да. Бажання служити? Такое. Є чи нема? Такое. Такое, так. Якщо прийдеться служити переважно в яких військах хочеш бути? Нацгвардія, думаю. Нацгвардія, так. Спеціальність дефіцитна, комп'ютерна інженерія. Так, я думаю, таких спеціалістів не тільки в армії, скрізь потребують. Забезпечити призов громадян у період карантину – завдання непросте. Це і відповідна організація проведення медичного огляду, і ПЛР-тестування призовників, яке є обов'язковим перед перевіркою юнаків на їх придатність для проходження військової служби та вже перед їх відправкою на службу. На даний час перед проходженням районної призовної комісії кожен призовник, який викликається на призовну комісію, проходить ПЛР-тестування. Хочу теж подякувати Кушніренку Роману Володимировичу за надану допомогу в проведенні ПЛР-тестування. Згідно вказівок вищестоящого командування, кожен призовник, який буде призваний в армію в Збройні сили України або в підрозділи Національної гвардії, або в підрозділи прикордонних військ, безпосередньо перед відправкою буде проведено ПЛР-тестування. Як зазначав Валерій Петрович, призовний вік в Україні у 2020 році встановлено на рівні 18-27 років. Тож відтепер призовники цієї вікової категорії, які визнані придатними до військової служби за результатами медкомісії і не мають підстав для відстрочки або звільнення від армії, зобов'язані пройти службу в рядах Збройних сил України. Але це не змінює того факту, що строковиків жодним чином не залучатимуть до виконання завдань в зону проведення операції Об'єднаних сил. На даний час планове завдання Жашківського районного військового комісаріату складає 34 призовника. Завдання буде виконано, так як є мотивовані хлопці, є мотивовані призовники, які бажають служити. В котрий раз зазначаю, що не одна особа, яка призивається на строкову військову службу, до операції Об'єднаних сил не залучається. Всі призовники служать в місцях обласного значення, де їм створені комфортні умови, харчуються всі за стандартами НАТО, проживають в казармах поліпшеного планування, забезпечені водою теплою, забезпечені трьохразовим харчуванням. Кожному призовнику надається відпустка. В Україні стартував місячник безпеки дорожнього руху. Його проведення має на меті привернути увагу до аварійності на автошляхах. Через великий травматизм та збільшення кількості трагічних наслідків при ДТП з 1 червня здійснюється посилений контроль безпеки дорожнього руху. Відповідно до статті 23 Закону України про національну поліцію, статті 52 Закону України про дорожній рух, пунктів 4 та 9 положення про національну поліцію, на території України і тим більше на Черкаській області будуть проведені місячник безпеки дорожнього руху. Під час практичного етапу, який буде проходити з 1 по 30 червня 2020 року, буде відповідно цілоособовий склад на виявлення таких порушень. Це порушення правил дорожнього руху, що може призвести до ПДР, це керування транспортним засобом в стані сп'яніння, наркотичного або алкогольного, перевищення водіями швидкісного режиму, правил проїзду перехрестя, проїзд на заборони сигнал світлофору, проїзд пішохідних перехідів, правил користування ременем безпеки та мотошоломами, порушення ПДР пішоходами та велосипедистами, користування засобами зв'язку, а також порушення правил перевезення пасажирів, зокрема дітей. Як прикладом негативним, на жаль, можна показати, це порушення водієм, який вчинив дорожню транспортну пригоду на минулому тижні, в результаті якого загинуло 4 особи, і 2 особи знаходяться в край тяжкому стані. Тому хотілося б попередити мешканців нашого району про безухильне дотримання правил дорожнього руху, тому що наша безпека – це насамперед правила дорожнього руху, які треба користуватися і треба їх соблюдати. Судитимуть жителя Жашківського району, який вирубував дерева у полозахисній лісосмузі. Така інформація з'явилася у соцмережах сьогодні опівдні. За роз'ясненням по цій справі ми також принагідно звернулися до Олега Петровича. А наприкінці листопада минулого року Жашківським відділом поліції, працівниками Жашківського відділу поліції, було задокументовано факт незаконної вивірки лісопосадки в одному з населених пунктів Жашківського району. Під час вказаних заходів було затримано громадянина М, який здійснював за допомогою бензопил вирубку цієї посадки.
Після проведення всіх необхідних експертиз і інших слідчих дій, даної особі була оголошена про підозру і матеріали направлено до суду. Крім того, збиток, який він нанес державі, буде відшкодовано ним в судовому порядку. За наслідками досудового розслідування цієї справи, Жашківським відділом Уманської місцевої прокуратури до суду вже скеровано обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом незаконної порубки дерев, що заподіяло шкоду навколишньому природному середовищу. З метою захисту державних інтересів прокуратура направила до суду позов про стягнення з обвинуваченого шкоди, заподіяної навколишньому природному середовищу, на суму майже 44 тисячі гривень. Тому прохання людей, які бачать такі факти вирубання лісопосадок, лісів або інших зелених насаджень, повідомляти Жашківське відділення поліції для прийняття відповідних заходів реагування. За даними Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Черкаській області, цьогоріч на водних об'єктах області зареєстровано 24 пригоди, внаслідок яких 12 осіб були врятовані та ще 12 загинули. Це попри те, що літа як такого ще не було, і відкриття купального сезону також. Сьогодні ще одна трагічна подія, яка трапилася на території села Вороне, поповнила цю прикру статистику. 3 травня о 6 годині 9 хвилин на пункт зв'язку частини 20-ї державно-пожежної рятувальної частини управління ДСНС України Черкаської області надійшло повідомлення від місцевого жителя села Вороне Жашківського району, що в ставку, який називається Охматів, знайдено потопельника 1973 року народження. Тіло потопельника діставали місцеві рибалки в присутності працівників Національної поліції. Черговий караул 20-ї державно-пожежної рятувальної частини не залучався. З початку року на території Черкаської області зареєстровано 24 пригоди на водних об'єктах. Скоро почнеться купальний сезон, тому застережуємо вас, аби поодинокого купання не відбувалося. Не відпускайте ваших дітей, внуків на ставок самих, без супроводу дорослих. Обережно використовуйте плавзасоби. Як говорить народна мудрість, не знаючи броду, не лізь у воду. Бережіть себе та ваших близьких. Карантин дещо змінив спосіб, у який ми відзначаємо як свята, так і поминальні дні. Проте їхня сутність залишається незмінною. Цьогоріч у зв'язку з карантинними обмеженнями ми зможемо відвідати місця вічного спочинку наших рідних на кладовищі 6 червня на Троїцьку батьківську поминальну суботу. Проте усім нам слід зважити на те, що пандемію COVID-19 ще не подолано, а тому маємо дослухатися до протиепідемічних рекомендацій і під час відвідування кладовищ у визначений поминальний день. На цьому наголошує у своєму зверненні і очільник Жашківської об'єднаної територіальної громади. Шановні жашківчани, наближається Троїцька поминальна субота, що відзначається 6 червня. Саме на цей день, через загрозу пандемії, ми перенесли поминальні дні, які зазвичай проходять після Великодня. А отже, більшість із вас матимуть намір відвідати могили рідних і друзів. Хочу відзначити, що за 2,5 місяці карантину в Жашківській громаді не зафіксовано жодного випадку інфікування коронавірусом. Це результат своєчасно введених та жорстких карантинних обмежень, які спочатку нам усім так дошкуляли та зрештою стали рятівним колом. Та жодного випадку COVID-19 – це ще не перемога. Небезпека зараження все ще висока. У нас вже запрацювали ринки, магазини, дитсадки, громадський транспорт. Завершилися дистанційна робота і навчання. Ми щодня спілкуємося із все більшою кількістю людей, а медики прогнозують другу хвилю пандемії. А тому звертаюся до вас із проханням. Вшановуючи пам'ять померлих під час поминальних днів, не забувайте про здоров'я один одного. Будьмо розсудливими, не забуваймо про дистанцію та засоби захисту. Бережімо себе та пам'ятаймо про безпеку оточуючих. Міцного нам всім здоров'я! Ось такі справи маємо сьогодні. Наразі це все. Повтор новин уже завтра в традиційний ефірний час. Або ж переглядайте наші програми на сторінці у Фейсбук та на каналі в Ютуб. В студії для вас працювала Оксана Костенюк. Прощаюся та, як завжди, бажаю насамперед здоров'я і лише позитивних новин. Побачимось!